переложу чуть-чуть микрофон. А, як це саме взагалі? А, ясно, щоб не заводився. Ага, Так, я його можу взагалі сюди відсунути. Настроїться дає. Як то каже. Ух ти. Ага. Поняв. Ну що, можна починати? Уже всі зібрались. Доброго дня, шановні пані і панове. Розпочинаємо нашу прес-конференцію. За результатами виконання проєкту «Відкрита влада. Удосконалення процедури оприлюднення у мережі інтернет» інформації про діяльність органів виконавчої влади. Цей проєкт виконала громадська організація «Громадський інформаційно-методичний центр «Всесвіт» місто Харків за підтримки програми посилення впливу громадянського суспільства Міжнародного фонду відродження. І від імені нашої організації я дякую фонду відродження за те, що ми змогли це зробити. Значить, ми хотіли домогтись або посприяти, на наш погляд, дуже важливій суспільній справі, а саме забезпеченню належного, своєчасного, повного інформування суспільства про діяльність органів виконавчої влади та, відповідно, забезпечення реальних можливостей громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади. Метод, чи точніше напрямок нашої діяльності – ми побачили в тому, що постанова номер 3 від 4 січня 2002 року, яка, власне, визначає порядок функціонування сайтів виконавчої влади, потребує корекції, доопрацювання і змін та доповнень. Значить, паралельно з цим, вірніше, для того, щоб зробити ці наші пропозиції, рекомендації до зміни доповнень, ми зробили дві речі. Ми просканували, промоніторили, продивились, вивчили сайти міністерств українських, а також опитали їх всіх стосовно двох речей, які от пан Олександр більш докладно розкаже. Отримали ми відповіді з усіх міністерств майже вчасно, окрім Міністерства екології. Міністерство екології відповіло, по-моєму, місяця через три після того, як термін сплив. І, до речі, така смішна деталь – це те, що окрім нас, цією проблематикою зацікавилась тільки одна громадська організація. Це екологія права людини, екологія права людина, місто Львів. Це екологічна організація, яка примудрилась за рік роботи визнати сайт Міністерства екології неналежним в судовому порядку. От така от диспозиція. Міністерства відповіли, що постановою номер 3 вони задоволені, і десь і пропозицій стосовно її вдосконалення в них немає. От, і це якось нас трішечки здивувало. Тому що, як ми бачимо, 2000 рік був давно. Наступного року буде 10 років тій постанові. За цей час інтернет зробив дуже великий поступ. Змінився він фактично, це
веб-1 пішов в історію, наступила ера веб-2, а сайти так і залишились на рівні 2002-2005 року. От я представляю пана Володимира Сокулюка. Він у нас керівник відділу впровадження інтерактивних технологій та розвитку національної інформаційно-комунікаційної інфраструктури Державного комітету телебачення і радіомовлення. От ми з ним побалакали, і він вточнив, що дійсно всі сайти, які були і які зараз є, окрім двох-трьох, це лікали 2005 року. За цей час просто інтернет змінився, а сайти міністерств не змінились. І порядок їхньої зміни, ну, наскільки ми зрозуміли, то немає поки що політичної волі на те, щоб це зробити. Значить, впродовж виконання проєкту виникла методика, чи точніше порядок моніторингу веб-сайтів офіційних органів виконавчої влади, яку, власне, розробив відділ пана Володимира, і ми її апробували як громадська організація. Методика то вона внутрішня, да, пане Володимире, ну, тобто відомча. Ми вирішили її апробувати для того, щоб, ну, по-перше, провести випробування, тому що вони її розробили, але, ну, були певні моменти, коли ми не могли повторити те, що ви робили. Ну, там, внутрішні запити і так далі. Те, що... От. Ця методика, на наш погляд, себе виправдала, хоча і на стадії обговорення, і після першого раунду ми подавали зауваження, і після другого раунду також. Оце от коротко про в цілому про сам проєкт. Значить, наші дослідження, наші спостереження за сайтами показали, ну, по-перше, що постанова номер 3 до кінця не виконується. На половині веб-сайтів відсутні зразки документів та інших матеріалів для звернення громадян до органу відповідного. Зразки документів та інших матеріалів, електронні форми звітних документів, що подаються суб'єктами господарювання, також відсутні. Відомості про проведення закупівлі товарів, робіт, послуг за державні кошти. Тобто це дуже важливо взагалі для того, щоб громадяни розумілися, як працює влада, чому витрачаються бюджетні кошти саме в такий спосіб. Потім, як не дивно, відомості про наявні вакансії, відомості про взаємодію з громадською радою. Теж відсутні в переважній кількості сайтів. Відомості про проведення консультацій з громадськістю, громадської експертизи та врахування громадської думки в своїй діяльності, інформування громадськості про результати роботи в сфері корупції. Отам от разом з прес-релізом у вас є наш звіт за другий раунд моніторингу, без картинок, але з табличками. От. І від першого раунду, який був у січні, до другого, який відбувся у квітні, інформація про протидію корупції, вона там на всіх сайтах є, але самої інформації там немає. Показник той впав, зараз я вам скажу, та щоб... Показник наявності інформації впав з 0,81 до 0,38. Ну, це майже стало гірше, чи не втричі. Окрім третьої постанови, є чинним такий наказ спільний Держкоминформу і Держкомзв'язку. Він теж був виданий 2002 року у листопаді. От, і він, в принципі, визначав, так би мовити, внутрішній чи галузевий стандарт
того, як має бути влаштований сайт. Цей наказ теж не виконується. Сайти мають, ну, я вже казав, ну, варто повторити, інтерфейс користувача, ну, просто архаїчний, немає засобів оперативної комунікації з працівниками. Дуже все це, все, от, як в старі недобрі часи, пишіть, от, скринька, кидайте туди ваші скарги, те саме, ми вам колись щось відповімо. В половині веб-сайтів і досі відсутні RSS-стрічки. Здогадатися, як підписатися на розсилку, часом буває дуже важко, дуже важко. Інформація сама, попри формальну структуризацію, ну от останній приклад, це просто варто сказати, це 16-го числа уряд прийняв проєкт закону про зміни і доповнення до податкового кодексу. На урядовому порталі є інформація про те, що урядове рішення є. Самого тексту немає ні 16-го, ні 17-го числа. Сьогодні зранку я поліз і знайшов цей законопроєкт на сайті Верховної Ради, куди він був внесений. От інформація про діяльність Кабінету міністрів. От вони щось ухвалили, а повідомили, все, да, забрали у журналістів хліб. А самого тексту на урядовому порталі немає. От. Ну і саме головне – це те, що сайти органів виконавчої влади, які хоч і на скромні, як видається, гроші існують, але все-таки на гроші платників податків, представляють собою, по суті, справи, піар керівників тих органів виконавчої влади. От просто, ну, під піаром в даному випадку, розуміється, дуже просто. Згадка першої там, чи другої особи, керівника чи замісників в будь-якому контексті, аби просто не забували прізвище. Про діяльність там немає. Це якісь зустрічі, якісь покладання квітів, якісь там публічні виступи з нагоди до свята і так далі. Тобто, от те, що ми зараз бачимо, коротко можна назвати так, що це якісь архіви інформації, в якій дуже важко щось собі швидко знайти, от, такі притрушені пилом, і загорнуті от в піар керівників. Тобто піар згори, а всередині там, ну, в общем, оцінка негативна. Чому ми взялися ще, от, і чому ми зраділи, що Держтелерадіо взялося і розробило моніторингову методику? Тому що, власне, я сказав, що витрачання наших з вами коштів – це справа спільна. Добре, що є відомство, на яке покладений обов'язок і визначати, що там має бути на тому сайті, і контролювати ці сайти. Но от ще ми хотіли для себе зрозуміти одну річ. Чому ці сайти нікому не цікаві? От з наших колег, з громадських організацій. Ну, от, окрім екологів, вони такі бойові, класні люди. От. А всі інші послуговуються інформацією з ЗМІ, там, з якісь передруки і все інше. І от, провівши два раунди моніторингу, ми побачили, що ті наші, ну, органоліптичні, так би мовити, враження, вони і підтверджуються цифрами того моніторингу. Значить, результати першого січневого етапу чи раунду, вони є у нас на сайті «Влада і суспільство» vis.maidan.org.ua.
Цей сайт ми розробили спеціально для висвітлення процесу налагодження і ведення суспільного діалогу. От, і висвітлювали на ньому от, перебіг цього проєкту, і будемо далі це робити, тому що вважаємо, що громадські організації все ж таки приділяють недостатню увагу от, отриманню інформації з перших рук, максимально повної, вчасно і такої, як вона має бути, тому що офіційна інформація є офіційна інформація. Послуговуватися якимись препарованими даними дуже часто буває нерозумний підхід. Тому що є враження у журналістів, є враження у експертів, кожен має свою думку і далеко не всі є фахівцями в тій справі. А от самі міністерства, вони не приділяють достатньої уваги для того, щоб забезпечити власне цікавість людей до своєї діяльності. Я ще раз повторюю і наголошую, що саме головне – це саме діяльність. От що це міністерство зробило? І самий ще один момент. Воно не було, в принципі, обов'язково, але з точки зору здорового глузду, все ж таки на сайті міністерств має бути бюджет відомства і має бути звіт про його виконання. Ну от просто має бути. Інакше не зрозуміло, як, припустімо, громадянам здійснювати свої конституційні права на участь в управлінні держави, 38 стаття, якщо я не помиляюся, Конституції. Здійснюється на виборах, здійснюється шляхом публічного чи суспільного діалогу при обговоренні проєктів нормативно-правових актів. Ну а як їх обговорювати, якщо нема даних? Про що можна казати? Я вже не кажу про те, що це обговорення, це теж кидання записочок в скриньку, і потім колись десь там на сайті громадянське суспільство і влада, це секретаріату Кабінету міністрів, відділ інформування і комунікації. От вони потім це колись опублікують, коли до них дійде оця от внутрішня пошта. Ну це ж нерозумно, якщо йдеться обговорення, на обговорення дається місяць. Невже це нельзя висвітлювати онлайн? Тим більше, що це ж не, перепрошую, якийсь то там форум з жартами і флеймами. Туди ж не будуть писати люди з вулиці, туди будуть писати тільки ті люди, які розуміються на чомусь. Модерація там дуже проста, тим не менше, потім воно, типу, врахували, не врахували, ой, пардон, і на тому все закінчилось. Немає інформації, грубо кажучи, скільки було подано тих чи інших пропозицій, які це пропозиції, чому вони були відхилені. Це ж цікаво на стадії ухвалення рішення, а не потім, колись там через півроку і так далі. Значить, вертаючись до моніторингу, ми побачили, що ті системні вади, які ми замітили в січні, вони фактично всі збереглися. Тренд з січня до квітня такий, що погіршилися, ну, принаймні, показник наявності інформації, він в середньому погіршився. От, з показником якості Держкомітет змінив методу, і цей показник навіть при відсутності інформації перевалює за одиницю. Ми от про це повідомляємо і закликаємо його все-таки скоригувати, тому що, на наш погляд, воно має бути все нормоване до одиниці, і якість там 130%, ну я її не розумію, що таке якість 130%, коли там немає інформації. От.
Значить, тепер ми чекаємо, щоб з моніторингом так більш-менш закінчити. Тепер ми чекаємо, коли відділ пана Володимира закінчить свій червневий моніторинг, ми це знову порівняємо і будемо далі з ними співпрацювати по мірі сил, як то кажуть. Уже не в рамках цього проєкту, бо він закінчився в квітні, а просто з, як то кажуть, суспільного інтересу, і в принципі я от закликаю і журналістів теж спробувати примінити цю методику, може уже скориговано, я не знаю, там творчі плани Держкомітету нам не повідомляють, але думаю, що треба буде щось, якісь внести зміни. Просто, щоб для себе оцінити, і просто от я вас питаю, скільки разів ви як журналісти звертаєтесь до сайтів офіційних міністерств. Ну от в мене враження, я сидю в інтернеті достатньо щільно, що всім журналістам отак вистачає то, тих стрічок інформаційних агенцій, які є, для писання своїх уже кінцевих результатних матеріалів, які друкуються. А до тих сайтів, а що там, з одного боку там нічого знайти неможливо, з іншого боку воно гальмівне і старе. Тобто от питання виникає, нафіга вони існують? От так, по-простому. З нашої точки зору, от саме для забезпечення реалізації статті 38, для того, щоб був суспільний діалог, для того, щоб суспільство оперативно могло дати свої зауваження і попередити, от перепрошую за непарламентський вираз, ну от таку от хамську дурню, як була з податковим кодексом. Адже було з самого початку зрозуміло, що це буде за бомба. І от тільки потім, після протестів, після розгону Майдану з цими комунальщиками і міліцією, от тільки після того, як люди вийшли, померзли, покричали, о, тут дійшло, треба ж з тими людьми поговорити. А що, раніше нельзя було? Да можна було, звичайно, його виставити на обговорення. І цей процес обговорення підтримувати і поширювати. І було б дуже цікаво. Багатьох би речей можна було б, ну, уникнути, принаймні, в такій формі. А так? І тим же самим применшується смисл виділення бюджетних коштів на підтримку тих же сайтів. Бо вони, да, вони підтримуються, якісь там кошти є, їх весь час не вистачає, наскільки я розумію. Ну так, принаймні, скажуть всі, що їх не вистачає. От. І от воно як щось таке. Тобто я вважаю, що це суспільна проблема, велика суспільна проблема, і органи виконавчої влади повинні інформувати про свою діяльність, а не піарити своїх керівників. Значить, зараз, секундочку, поки ми цим займались, як ви знаєте, сталася величезна подія в суспільстві. Був ухвалений закон про доступ до публічної інформації. Про нього і про те, що разом, розкаже пан Олександр Северин. А ви запишіть питання, я відповім потім. Доброго дня, шановні колеги. Я все-таки просив би питання потім, після, на завершення нашої прес-конференції. Значить, там небагато вже залишилось часу. Да, я буду набагато коротше, ніж мій колега. Мене було залучено до цього проєкту в якості юриста, то я трохи спробую про юридичні всякі аспекти. Але почну з двох ремарок. По-перше, щодо того, чому влада от не прагне виставляти інформацію про свою діяльність на сайтах. Ви знаєте, якщо зірки запалюються, це комусь потрібно, і відповідно, якщо не запалюються, то це теж комусь потрібно. Бо своєчасне оприлюднення інформації про діяльність влади, тим більш про її наміри, воно дуже знижує, мінімізує можливість маніпуляції суспільною думкою. І поінформоване суспільство, заздалегідь поінформоване, це озброєне суспільство. Ну, відповідно, комусь, значить, чогось не хочеться. Я думаю, що не комусь персонально, це просто інерція системи насамперед. Далі. Друге, про те, що сайти великою мірою є піаром керівників. Ну, бачите, знову-таки риба гниє з голови. І якщо подивитися на сайт Віктора Федоровича Януковича,
то за Ющенка теж це була така специфічна інформація, специфічне наповнення тим, що мало стосувалося до діяльності президента глави держави. Але зараз це не сайт президента, на мій полі, це сайт Віктора Федоровича Януковича. Тобто, якщо президент – це посадова особа, котра є гарантом Конституції прав і свободи, то якщо подивитись на той сайт і спробувати там знайти інформацію, як він гарантує Конституцію прав і свободи громадян, ну, мені це дуже важко зробити, не знаю, можливо, вам краще. Але при тому це було цікаво і корисно там було, за те, бо, наприклад, як би ми ще інше дізналися би про існування таких, такого дивного різновиду актів президента, як доручення президента от, на тому сайті. Та? Його нема в Конституції, нема в жодному законі, він видає доручення, про це пише на цьому сайті. Ну, будемо знати, коротше. Да, так от, 10 травня цього року набрав чинності, як ви знаєте, закон про доступ до публічної інформації, про котрий багато говорилося з фанфарами, там, з літаврами і без них, як про великий успіх громадянського суспільства. Я про це трохи далі скажу, що я про це думаю, але слід визнатися, що цей закон, він чіткіше, ніж то, що було до нього, вирізняє два способи забезпечення доступу до інформації. Це, по-перше, систематичне та оперативне оприлюднення інформації органами влади в друкованих виданнях, в мережі інтернет, на інформстендах і будь-яким іншим способом. І друге – це надання інформації за запитами на інформацію. Тобто дуже важливо зрозуміти, що це абсолютно два різні механізми. Це те, що зветься от, пасивний доступ та активний доступ. Пасивне – це те, що громадянин чи там інша зацікавлена юридична особа, да, отримує, звернувшись до офіційних видань чи офіційних сайтів, це те, що органи влади мають самі оприлюднити без ініціативи запитувачів. І друге, це, власне, активний доступ до інформації, це на запит. І важливо знати, що орган державної влади не вправі не надати інформацію на запит на той підставі, що він його вже оприлюднив на сайті, і навпаки, він не має права не оприлюднити інформацію на сайтах, на цій підставі, що вони колись таку інформацію привели на запит. Ну от, і в рамках цього проєкту ми досліджували те, що зветься пасивним доступом до інформації. Чи належно органи влади, ці міністерства, котрі ми опитали і дослідили, інформують громадян, що таке належно? Пан Віктор вже цього торкався. Як ви знаєте, за Конституцією України стаття 5 «Народ є суверенним», за Конституцією України стаття 3, держава відповідає за свою діяльність. Відповідно, громадяни мають право, а держава відповідні зобов'язання, інформувати громадськість про свою діяльність а. повна, б. своєчасна. В такі строки і в такому обсязі, щоб це було достатньо для, по-перше, реалізації прав і свобод громадян, а по-друге, для громадського контролю за владою і притягнення влади, притягнення держави до відповідальності. Так от, окрім того, про що казав Віктор, тобто візуальне обстеження цих сайтів, ми запитали всі існуючі міністерства, вірніше, ті, котрі існували на той момент, їх було, як ви знаєте, трохи більше до усікновення. Задавши їм два питання. Перше, як вони оцінюють ефективність існуючого порядку, це та сама постанова, про котру, номер 3, про котру казав пан Віктор. І друге, чи є в них пропозиції щодо покращення ефективності комунікації, от інтернет-комунікації між владою і громадянами. Ну, щодо першого, то всі оцінили ефективність цієї постанови дуже високо, і це не дивно. Було б дивно очікувати іншого. Щодо другого, то якісь пропозиції з усіх міністерств мали тільки три організації. Це Мінрегіонбуд, котрий написав, що слід приділяти більше уваги питанням оприлюдненої інформації за допомогою сучасних інформаційних технологій. Я думаю, що вони мали на увазі там Facebook, Twitter і так далі, але поки що я не зустрічав їхніх сторінок в відповідних соціальних мережах. Далі, це Мінпаливоенерго, котра запропонувала ініціювати перед Кабміном питання щодо вдосконалення структури і дизайну вебсайтів і уніфікації. Ну, це слушна пропозиція. І третє, Міністерство оборони, котре заявило, що Міністерство оборони, як державна структура, що відповідає за національну безпеку і оборону України, не може оприлюднити в повному обсязі матеріали, визначені у цьому порядку. От не може і все. Адже частина містить державну таємницю і має зрив для службового користування. Ну, і ще відгукнулося нам Міністерство закордонних справ, котре написало, що
Вони були вдячні громадянам України за висловлені пропозиції щодо покращення роботи вебсайту МЗС та підготовки корисної інформації з інших питань. Так що, от, користуючись нагодою, шановні журналісти, якщо у кого є пропозиції, як краще висвітлювати нашу зовнішню діяльність, то вони welcome, так мовити. От. І далі. Слід сказати, що новітнє інформаційне законодавство, той самий закон про доступ до публічної інформації, в статті 15 містить перелік відомостей, котрі органи державної влади мають імперативно оприлюднити на своїх сайтах. Тобто незалежно від їхнього бажання, це те, що маст, це що має бути автоматично. Щось таке, вірніше, не щось таке, а відповідний перелік мала і ота постанова. Да. Тепер, згідно з тим законом, котрий, я вже сказав, набрав чинність 10 травня, протягом 2 місяців Кабмін має привести свої акти, і в тому числі цю постанову, у відповідність до нового закону. Ну, мабуть, що і наказ теж, пане Володимире. Ну, збільний наказ. Тоже ж, Да. І от щодо корисних таких важливих моментів, котрі запроваджує цей новий закон щодо пасивного доступу, щодо того, що має бути на сайтах обов'язково уровні державної влади, я би відмітив таке. По-перше, інформацію про механізм чи процедури, за допомогою яких громадськість може представляти свої інтереси або впливати на реалізацію повноважень розпорядника інформації. Перекладаючи на людську мову, тобто кожне відомство має написати на своєму сайті, як громадянин, громадська організація і так далі може вплинути на розгляд і прийняття рішення, тобто реалізувати свої права на участь у державному в управлінні державою. Другий цікавий момент. Кожен сайт має містити систему обліку віду інформації, якою володіє суб'єкт владних повноважень. Знову таки, перекладаючи на людську мову, якщо на сайті відомства написано, що певна інформація є на, у розпорядженні цього розпорядника інформації, у цього державного органу, то це значить, що він автоматично не має права не надати таку інформацію на запит. Це дуже корисно. Тобто в суді це буде дуже вагомим аргументом. І третє, дуже важливе, що має бути на сайті? Звіти, в тому числі щодо задоволення запитів на інформацію. Тут два моменти. По-перше, ми всю дорогу, верніше, дуже давно боролися за те, щоб органи державної влади вели реєстр отриманих інформаційних запитів та звернень громадян. Тобто, щоб на сайті було, можна було знайти інформацію, хто надіслав запити, про що запити, коли вони надіслані, і далі трекінг їхнього розгляду і результати цього розгляду. Відмовлено, задоволено. Якщо відмовлено, то чому відмовлено і так далі. От тепер це стає реальністю. Але, як закон виписано тільки от на загал, так, звіти, в тому числі щодо задоволення запитів на інформацію, то зараз треба докласти певних зусиль, і знову таки, я до цього закликаю якось долучатися, щоб було саме так і не інакше, щоб дуже корисну норму не вихолостили. І друге, звіти. Тобто це те, про що казав пан Віктор. Всі звіти, які існують в органах державної влади, вся їхня звітність, окрім тієї, що має гриф, ну, що віднесено до державної таємниці, має бути в обов'язковому порядку на сайтах, включно з бюджетами. Тобто, включно з звітами за виконання бюджетів. Це дуже велике... Ну, там конфіденційність. Ну, зараз вона буде службова, але ну, то, да, за цим же законом написано, що не може бути віднесено до інформації з обмеженим доступом інформацію про розпорядження бюджетними коштами. Тобто, які гроші вони отримали і на що вони їх витратили, вони тепер приховувати не мають права. Ми зможемо дізнатися, скільки вартує утримання веб-сайтів органів виконавчої влади. Да. Значить, як я сказав, 2 місяці дано Кабміну на приведення своїх акцій відповідно до цього закону, але вимагати цього вже треба зараз, бо норма закону є нормою прямої дії. І ще одна важлива новація. Постанова Кабміну номер 3, про яку тут йшлося, вона поширювала свою дію лише, це не дивно, на органи виконавчої влади. Ну, це... За новим законом всю відповідну інформацію, передбачену статтею 15 закону про доступ до публічної інформації, мають оприлюднити і органи місцевого самоврядування. Знову таки, бюджети, звіти про виконання бюджетів, всякі там кашториси, тендери і так далі. Це маст. Тепер на закінчення практичне. Про значення цього нового закону про доступ до інформації. Як я вже казав, було багато фанфар
літаврів і так далі, що це великий успіх громадянського суспільства. Це не успіх громадянського суспільства. З однієї простої причини. Існувало і до того абсолютно нормальне законодавство про доступ до інформації. Існувала стаття 34 Конституції України. Існувала стаття 10 Європейської конвенції з прав людини. Існувала практика Європейського суду з прав людини, котре все разом дозволяло прекрасно отримувати відповідну інформацію. Ну і ще там низка законів, які регулюють діяльність преси. Окрім деяких таких от моментів, які все-таки варто визнати як прогрес, ну то, що я сказав там, плюс, скажімо, те, що запити тепер мають задовольнятися протягом 5 днів, а не 30. Цей закон не змінив найголовнішого, що прозорість держави, прозорість і відповідальність органів державної влади, вона залежить не від наявності, не від відсутності якогось внутрішнього законодавства. Я ж кажу, є європейське законодавство, воно чудове, а єдино від кількості громадян, кількості громадських організацій, котрі готові своїми конкретними, системними, практичними діями домагатися реалізації свого існуючого конституційного і законного права на інформацію. То там може бути прекрасний закон, я ж повторюсь, Європейську конвенцію ніхто не скасовував, вона дуже давня. Але позаяк дуже мало зусиль докладали громадяни і журналісти для отримання інформації, воно все каналізувалося. І от буде новий закон, не буде, це вже вторинне. Перше, це наша з вами здатність домогтися от кумулятивними спільними зусиллями, кумулятивного ефекту для забезпечення прозорості діяльності держави. Ну і повторюся, верніше не повторюся, а процитую гасло сайту «Право знати», котре ми розробили також за підтримку Міжнародного фонду відродження. Громадяни мають право знати про державу все, окрім інформації, котрі вони самі, від котрої вони самі, здійснюючи установчу владу, відмовляються в інтересах національної безпеки. А про політичну діяльність – все, без винятку. Допоки цього не буде, не буде, на моє суб'єктивне переконання, влада є чужою, політикум, відповідно, котрий не є прозорим абсолютно, до останньої копійки, є політикум ворожим. Дякую. Значить, у нас є ще пара хвилин, щоб підсумувати і висловити наші пропозиції, от уже з урахуванням набуття чинності закону про доступ до публічної інформації і змін до закону про інформацію. Значить, ми наголошуємо, що офіційні веб-сайти мають забезпечити все, що закон передбачає, в публічному доступі. Початок дії цього закону і реакції, тобто це було розпорядження президента, в судовій гільці було і розпорядження голови Верховної Ради. От те, що ми встигли продивитися після 10-го числа, значить, вони готуються до роботи з так званим активним доступом. Про пасивний доступ нічого не сказано. От нічого просто не сказано про пасивний доступ. Але ж, якщо вони просто регулярно будуть викладати в пасивний доступ все, що передбачає законом, то там активного доступу не треба буде в багатьох речах, в принципі. І це заощадить час, і службовий час, який оплачується платниками податків, і час тих зацікавлених осіб, яким не треба буде чекати там 5 днів чи там 30 днів. Бо Олександр сказав, да, там все працювало, но досвід громадських організацій показує, що якщо ви не надішлете до органу виконавчої влади 3, 5, 7 запитів, от, щоб привчити до своєї назви, ви ніколи не отримаєте вчасну відповідь. Ну, майже так. От коли вас знають, да, тоді відповідають вчасно. А коли не знають, то...
Ну, верніше, я скажу навіть так. Не те, що знають, а знають, що якщо вони не нададуть інформацію, да, то ну, будуть у них клопоти там судові. Будуть якісь судові клопоти. Ну, це ж теж витрачання людського часу на доведення того, що вони і так без нас знають, то що вони порушують закон. Тобто пасивний доступ має бути повним, вичерпним, вчасним і всеосяжним в рамках закону. Потім, офіційні сайти мають бути засобом отого права на участь в управлінні державними справами, на якому ми наголошуємо. Це Web 2 і сучасні інформаційні технології підтримують оперативні контакти, оперативні запити, оперативні відповіді, зв'язок з уповноваженими чи відповідальними особами. Як, і відповідь може бути отримана швидше, ніж ті 5 днів, які, те саме, які передбачені законом. І от те, на що одне з міністерств звернуло увагу, це уніфікація і стандартизація цих вебсайтів. Ми взагалі вважаємо, що треба ухвалити державний стандарт. І от коли такий документ буде ухвалений, от тоді вже буде повністю накатана методика моніторингу, і тоді кожен може, окрім власних вражень, що я там в один чи два кліка не знайшов, що треба, може примінити цю методику до цього сайту і, грубо кажучи, подати на них в суд і виграти справу. От. Окрім того, сервіси. Дуже мало RSS-фідів, розсилок і так далі. Тобто сайт має забезпечувати доступ до інформації про діяльність влади і без заходу на нього. Люди можуть на мобільник брати свіжу інформацію, ага, там готується постанова, ага, затверджено зміни до закону, обговорюється такий-то нормативно-правовий акт. Навіть на сайт можна не ходити, ви зразу знаєте, є вам щось цікавого там чи, не, чи немає. От, ну, звичайно, що треба прибрати піар, бо це нехорошо за народні кошти піарити окремих, ну, найсамих достойних в цій країні людей. Ну, вони всі, ну, настільки не бідні, що ще оці кошти витрачати, ну, це просто крахоборство. Це просто жах якийсь. От. І ще одне, чого бракує для того, щоб суспільний діалог був не профанацією, а саме тим, що під ним розуміється в нормальному світі. Органи офіційні мають через свої вебсайти роз'яснювати причини, логіку ухвалення і давати прогнози результатів тих нормативно-правових актів, тих своїх рішень, які вони розробляють і ухвалюють. До речі, в рамках моніторингу ми помітили, що якщо про ті події, які відбулись на сайтах інформації, в принципі, достатньо, і вона достатньо повна, то про творчі плани через веб-сайт дізнатися дуже важко. Ну, от є же ж в кожному відомстві, в кожному міністерстві є план якоїсь роботи на рік. Він якось виконується. А от коли що, і коли що буде, коли зацікавлені особи можуть долучитися, висловити свої пропозиції, зауваження і так далі, з цим дуже тяжело. Ну, Олександр казав про те, що якщо ця інформація є, то вона комусь потрібна, якщо її нема, то це теж комусь потрібно. От. Тобто стандартизація і суспільний інтерес до витрачання оцих от коштів на роботу веб-сайтів. Веб-сайти органів влади мають забезпечувати в повному обсязі, відповідно до законодавства, цікавість людей до того, що ці міністерства роблять. В принципі, і навіть на дитячі питання, а нафіга вони взагалі існують, давати вичерпну, своєчасну відповідь кожній людині,
Хоч це буде підприємець і відповідні міністерства, хоч це буде просто пенсіонер, якому нічого робити, окрім як лазити в інтернеті. І плюс це дає інформацію для усвідомленого вибору, хоч органів представницьких, вищого представницького органу Верховної Ради, хоч місцевих органів. Без інформування, без розуміння того, що ця влада робить, ну, про який усвідомлений вибір можна казати. Я дякую Міжнародному фонду відродження за можливість влізти в цю кашу. Я щиро дякую пану Володимиру Соколюку за те, що вони нас не відкинули, коли ми єдині лізли з своїми пропозиціями, що вони взяли наші матеріали, порівняли з своїми, і кое-що з наших пропозицій було враховано. Дякую за увагу, готові відповідати на ваші питання. Пане Вікторе, Радіо Свобода, Наталка Коваленко. Я не зрозуміла, що це за 130% якості? Понятно. Ну, дивіться, Показник якості, він від нуля до одиниці. Ну, якщо це показник, тобто це нормована величина. Ну, від нуля до 100%, да, от шкала. А за методикою виходить, що цей показник виходить за одиницю. Він більший одиниці. Для всіх міністерств по результатам нашого другого раунду моніторингу показник якості вищий за одиницю. Ну, отак методика змінена, що тепер він вищий за одиницю. Тобто це вада методики, так? Да, ми вважаємо, що там забагато позицій, в яких примусово поставлена одиниця, що дає, ну, там ми показали, що якщо щоб воно було до одиниці, там треба знизити кількість одиничок в коефіцієнті в одному. От. Ну, це деталі. Просто що виходить, що в одних випадках інформація відсутня на законних началах, і туди ставиться одиниця. Тобто факт відсутності – це якісно. Ну, такі логічні певні проблеми. І розкажіть, будь ласка, детальніше про Міністерство екології, що це за судовий позов був і яким чином ви здали? Ви знаєте, це екологія права людини. Минулого року в судовому порядку визнало веб-сайт Міністерства екології неналежним. Значить, це ви можете подивитися у нас на VSIME їхній реліз. Передрукували, або на сайті «Екологія права людини». За рахунок чого? На основі чого? А от вони там все розкажуть. Ну, там просто не було тієї інформації, яка потрібна. Причому вони це довели в судовому порядку, що вона там відсутня в незаконний спосіб. Тобто, що вона там має бути? Да, там, вона там має бути, до оцього самого порядку? Да, до третьої постанови. На користь громадської організації. До речі, рішення суду визнати неправомірним відсутність там такої-то інформації та зобов'язати привести відповідність до І до речі, між двома раундами Міністерство екології значно покращило свої показники. Ну от отримали в диню, почали щось робити. Олександр Кривенко, журналіст, юрист. Скажіть, будь ласка, у законі про доступ до публічної інформації встановлено відповідальність за ненадання інформації. Ну, мабуть, питання до пана Северина, як до правника. Чи відомо вам, що передбачається, яку відповідальність встановити? І, можливо, ви знаєте зарубіжний досвід, то що б могли порадити? Дякую. Як юрист-юристу, я можу порадити тільки одне – звертатися до суду за оскарженням надання інформації, надання неповної інформації чи порушення термінів. Як ви знаєте, і старе законодавство передбачало теоретичну можливість притягнення до адміністративної відповідальності. До відповідальності, передбаченої законом тоді чинним про боротьбу з корупцією. От звертаючись з подібними заявами до СБУ,
до прокуратури. Мені самому вдалося один раз притягти когось, який стрій міністерства, до адміністративної відповідальності. Це було так давно, що вже не пам'ятаю, які. І це був просто виняток. На загал, моя практика, ну, можливо, це не така практика, там хтось зробить краще, але мій досвід, наш досвід показує, що найефективніший механізм звертатися все ж таки до суду, тим більше зараз, коли є оцей новий закон, треба апробувати. І буває так, що після подання судового позову вони змінюють свою позицію і надають інформацію. Крім того, дуже корисно, на мій погляд, просто демонструвати свою рішучість. Там, не відповіли на запит, надсилати, наприклад, повторно, там вказувати, що от у разі того буду змогу не повторного, не задоволено запиту, звертаюся до суду, ну і там з перспективи дійти, коротше, до Євросуду з прав людини. Це в певних випадках доволі часто працює. Намагатися їх притягти до відповідальності адміністративної чи кримінальної, ну я в це не вірю. Я просто не вірю. Я в цій темі там 6 чи 7 років, і я такого не зустрічав. І я не думаю, що зараз щось зміниться, тому що, як я вже казав, на мій погляд, головне не норма закону існуючого, а бажання чи небажання влади, і, зокрема, судової влади, про незалежність, котрої ми всі добре знаємо, цей закон чи будь-який закон застосовувати. Ну, чого нема, того нема поки. Ні, ну і треба додати... Про зарубіжну практику ви нічого не можете сказати. Про зарубіжну практику можу сказати, що існують штук 7 дуже корисних рішень Європейського суду з прав людини. Я, звичайно, зараз не можу вам їх процитувати, але і повірте мені, ну це не так легко перевірити, не так важко перевірити, що їх цілком достатньо, щоб привести в дію принаймні той механізм європейський. От, крім цієї зарубіжної практики, чесно кажучи, вона, я думаю, що це цікаво лише теоретично. Але практика Євросуду, да, вона є, її просто треба, я знову повторюся, що не закон вартує. Закон вартує, наскільки наполегливо будуть громадяни, котрим не надали інформацію у тому, щоб судитися, доводити ці справи до Євросуду, і там, перепрошую за жаргон вульгаріс, нагинати державу. І питання до Віктора Гарбера. Чому, чому викликано обмежений такий список? Адже органів центральної влади набагато більше, комітети, зокрема фонд гарантування вкладів фізичних осіб, і керівник Асоціації захисту прав вкладників. Я спілкувався з ними. Там на сайті навіть немає прізвищ керівників, немає графіку прийому. Тобто взагалі створений, наче так. Одного дня створений, значить, і не наповнений. Це, ну... Вважаєте, що ми собі полегшили життя, взявши тільки міністерство. Насправді, от пан Володимир, не дасть збрехати, вони моніторять всі сайти. І це страшенно важка робота. Їх багато, і їх не подолати. Можливості нашої організації, їх вистачило тільки на міністерство. Це по-перше. По-друге, вони, ну, так би мовити, більш на слуху, на світу, і вони б мали б задавати тон. А виходить, що іноді, от як до недавнього часу, Міністерство екології нічим від такого комітету і не відрізнялося. Тобто будуть у нас більше можливостей, ми інших, тим більше, що зараз, ну як вам сказати, зараз не дуже хороший час. Після отієї от революції, да, Януковича з зміною структури влади, воно все тільки заплуталось. Поки воно встоїться. Потім, поки пройде оці два місяці, бо вони будуть тягти всі два місяці на імплементацію закону про доступ до публічної інформації. Чесне слово. Ну, от так от бюрократія працює. От після того, мабуть, що треба буде, ну, можливо, давайте якось ми візьмемо свою частину, ви візьмете свою частину, порівняємо. Методика спільна, методика державна. Подивимося, зробимо. І журналістам це, може я просто не розуміюся на професії журналіста, але я вважаю, що це і вам має бути корисно.
І назвіть, будь ласка, ще найгірший і найкращий із перевірених вами міністерств сайтів. Ну, найгіршим, я вже його тричі називав, це Мінекології, яке виправилось. Ну, а найкращим, от на мій смак, це Міністерство юстиції. От, попри те, що це все нудно, ну, от там немає картинок, бо от в аграрному міністерстві ви зараз на сайт зайдете, там прес-конференція є, відео, все класно. Сучасний сайт, так, да, хороший, хороший. Но в Міністерстві юстиції більш-менш він відповідає вимогам третьої постанови, і він регулярно наповнюється, оновлюється. Там є от те, про що ми казали, роз'яснення дають спеціалісти. Причому це за практично, можна сказати, за всіх міністрів так було. Так, я підтримую точку зору Віктора. Це дійсно у них така усталена традиція, не знаю, чим пов'язана, можливо, з тим, що юристи все-таки за психологію якісь більш систематичні люди. На мій погляд, це теж найкращий сайт, він найбільш, мабуть, найбільш дружній, найбільш корисний з точки зору інформації про рішення, котре знаходиться в процесі обговорення. Вони вчасно запрошують до обговорення, і вони навіть містять інформацію, котра дозволяє громадянам судитися з державою. Тобто, знов-таки, це дуже корисний сайт. От, і це так. Державний комітет телебачення радіомовлення. Зараз. Тут... Є вся інформація, на яку ссилається Віктор, по Державному комітету телебачення радіомовлення на нашому веб-сайті. Верхня панель навігації, моніторинг веб-сайтів органів виконавчої влади. Ви там всі отримуєте всю інформацію. Ми проводили моніторинг 43 центральних органів виконавчої влади і 27 облдержадміністрацій. А по поводу коефіцієнта, це просто формула. Підправте все. Ні, це ж не це саме, це просто так, математика, так математика. Вийшло. І потім вони ж все одно змінять цю постанову, вони ж мусять переписати закон, ну з закону списати все. Дякую за увагу, сподіваюся, що ви долучитесь до нашої діяльності по приведенню. А, є, візитка є. Обычно не очень.